Доброго ранку усім, хто з нами. Новини четверга, 14 листопада, далі в ефірі. Сумських патрульних вчать жестової мови, аби ті під час викликів до людей з порушенням слуху могли з ними спілкуватися. Це пілотний проект громадської організації спеціально для тебе, яка займається знечуючими людьми. Вчора відбулось друге заняття. Всього курс навчання жестової мови розрахований на 30 годин. Рішення було прийнято тоді, коли зіштовхнулися безпосередньо з викликами на лінію 102, коли виїжджають патрульні і не знають, як правильно спілкуватися з людьми, які нас не чують. За два заняття вивчили, на жаль, небагато, тому що складно, дуже складно запам'ятати. Вивчили вже алфавіт повністю, вже можемо сказати, як себе звати, прізвище можемо своє назвати, деякі слова, але це найелементарніше. Починаємо з найменшого, найпростішого, потім буде складніше. Складніше будемо переходити вже більш до нашої спеціальності, відповідно до законодавства, до представлення себе як патрульного поліцейського. Навчатися жестової мови сюди прийшли за бажанням. Зараз у групі 10 патрульних. Усі працюють у різних ротах, аби у кожній був поліцейський з таким знанням. Зокрема, є такі, хто стикався у своїй роботі з нечуючими людьми. Останній випадок, коли ми отримали повідомлення про вчинення сімейного насильства відносно старенької жінки, син якої, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчиняв відносно неї сімейне насильство, тому ми забрали цю жінку, встановити всі обставини, а також зрозуміти опис даного правопорушника було трудно, і дякуючи її знайомій, з якою вона зв'язалася по телефону в смс-форматі, вона нам уже повідомила детальний опис правопорушника, але це все ускладнювало, звичайно, спілкування з даною особою, як жертвою, так і з порушником. Ми вирішили підібрати певні слова, певні моменти, можливо, змоделювати навіть деякі ситуації, коли вони стикаються з такими труднощами, як потрібно знати жестову мову з нечуючими людьми. Тому будемо вивчати АЗИ, це АПЕТКА обов'язково, без неї нікуди. І потім певні якісь слова, які потрібні саме в їх роботі. На Сумщині затримали чоловіка, який, за версією поліції, скоїв розбійний напад на пенсіонера з Охтирки. Про це розповів начальник Охтирського відділу поліції Руслан Кладько. 87-річного пенсіонера невідомі побили в його квартирі 10 жовтня. У помешкання один з нападників потрапив через вікно, коли господар спав. Проник усередину, звідти відімкнув вхідні двері до квартири і впустив спільницю. У пенсіонера забрали 20 гривень, мобільний телефон, стару бритву та їжу. До поліції потерпілий зателефонував сам. Світ був виключений, темно, заліз у вікно. У вікно заліз, взяв мобільний телефон, зарядку. Тоді він щось почав обзиватися. Я ударив його по лицю і відкрив двері, вийшов з хати. Подальшому потерпіло при обстеженні в Охтирській ЦРЛ. Були виявлені тілесні ушкодження у вигляді підшкірних гематом та перелому нижньої щелепи зі зміщенням. Близько 2-ї години ночі 11 жовтня дані особи були затримані. Ними виявилися чоловік, який раніше засуджений і звільнився з місць позбавлення волі тільки 8 жовтня. З ним була його співмешканка. Цей підозрюваний, він зовсім ніякого відношення до цього потерпілого не мав, його раніше не знав, де він живе, також не знав, в кавичках, наводчиком цього злочину була його співмешканка. За словами Руслана Кладько, у скоєному чоловік з жінкою зізналися, викрадені речі в них вилучили. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Якщо провину затриманого доведуть, йому загрожує від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Минулого тижня працівники Національного антикорупційного бюро України проводили обшуки у Зарічному суді Сум. За версією слідства, суддю Миколу Шершака викрили на отриманні 2000 доларів хабаря. Це другий випадок на Сумщині цьогоріч. У червні 2019 року на хабарі у 4000 доларів викрили суддю господарського суду області. Вчора директор Харківського територіального управління НАБУ Юрій Кравченко у програмі «Тема дня» розповів про особливості розслідування та притягнення до відповідальності у подібних справах, а також чи
впливають на хід розслідування лікарняні та відпустки тих, кого підозрюють в отриманні хабаря. Нашими детективами зібрано було достатньо доказів для повідомлення про підозру, як і в першому випадку, який ви згадували, стосовно судді Зарічнянського районного суду, вже на наступний день після того, як його було викрито, його було повідомлено про підозру. Також було підготовлено повідомлення про підозру стосовно судді, як ви говорили, господарського суду. Але в той же час існують особливості кримінального провадження стосовно окремих категорій, в тому числі стосовно суддів. Повідомлення про підозру їм вручається керівництвом Генеральної прокуратури. А якщо людина перебуває на лікарняному, зрозуміло, що вона не може прибути до міста Києва для отримання відповідних процесуальних документів. Стосовно літньої справи, чи володієте інформацією, на якому етапі розслідування? Досудове розслідування триває, вже готове повідомлення про підозру, але особа перебуває час від часу на лікарняних. У Сумах по вулиці Білопільський шлях на 2 дні вимкнуть газ. Про це повідомило підприємство «Сумигаз». Відключення розпочнуть сьогодні о 8 годині ранку, закінчать завтра о 16. Причина припинення газопостачання – проведення планових ремонтних робіт. Сьогодні у Сумах біля Псільського провулку близько 14 години будуть зариблювати річку Псел. Це район мосту Керезе. Планується провести вселення понад 1200 екземплярів дворічки Сазана. Загальна вартість за рибку складатиме близько 1 тонни. Контроль за вселенням риби здійснюватимуть представники Сумського рибоохоронного патруля. Зариблення здійснюється відповідно до порядку штучного розведення, вирощування водних біоресурсів та їх використання, затвердженого наказом Мінагрополітики. Нагадаю, 2 листопада до Псла у селі Михайлівка Лебединського району також запустили мальків риб. Тоді до річки випустили 54 тисячі рибин. За словами начальника відділу іхтіології Сумського рибоохоронного патруля Віталія Підопригори, ці риби мають очищати річку, активно поїдаючи водорості, які останнім часом розрослися руслом через зміління Псла. Обстежитися в ендокринолога та визначити рівень цукру в крові сьогодні сумчан запрошують до Центральної міської клінічної лікарні з нагоди Всесвітнього дня боротьби проти діабету та Дня ендокринолога. Бажаючі зможуть безкоштовно визначити рівень глюкози в крові, рівень гемоглобіну та отримати консультацію лікаря-ендокринолога. Прийматимуть охочих з 8 години ранку за адресою вулиця 20 років Перемоги, 13. Поки це все, що встигаємо розповісти, зустрінемось за півгодини. Далі на вас чекають ведучі програми «На часі ранок» Христина Бондаренко та Дмитро Буряченко, аби зробити ваш ранок приємним та бадьорим.